Шановні пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні делегації, шановні журналісти, пані та панове, сьогодні я радий вітати в нашій столиці, в Києві, прем'єр-міністра Австралії. Це перший візит керівника австралійського уряду в нашу столицю за всю історію відносин наших держав, історичний момент. Звісно, всі ми хотіли би, щоб цей візит відбувся в інший час, в мирний час, в час інших обставин. Однак ми дуже цінуємо, дуже вдячні за вашу присутність тут з нами в цей час, важливий час, час відповідальний, час війни. Війни Росії проти України і проти нашого народу. Австралія підтримує нашу державу і міжнародний правопорядок, надає Україні вагому допомогу, зокрема оборонну допомогу. Австралія входить до топ-держав за її обсягом. Наші захисники високо оцінили, зокрема, австралійські бронетранспортери «Бушмастер» та іншу конкретну допомогу від Австралії. Прем'єр-міністр підтвердив мені під час переговорів додатковий пакет посиленої допомоги, про який, я думаю, він скаже особисто. Я хочу тільки сказати, що я дуже вдячний, і ми високо цінуємо це. Сьогодні на наших переговорах безпекова співпраця між нашими державами, подальший захист свободи були ключовими темами. Я поінформував пана прем'єр-міністра про ситуацію на передовій, про наші можливості, технічне порівняння, про протистояння окупантам. Ми маємо посилювати міжнародну взаємодію для того, щоб зламати агресивний потенціал Російської Федерації. Маємо посилювати санкційний тиск на агресора. Вдячні Австралії за тверду, незламну позицію у цьому питанні. Своєю агресією проти України Росія створила такі загрози, які відчуваються в усіх на сьогодні регіонах світу. Ми обговорили, зокрема, продовольчу кризу, яку Росія спровокувала блокадою наших українських портів та шляхи подолання цієї кризи. Домовилися координувати наші зусилля. Також приділили увагу економічним викликам і необхідності посилювати макрофінансову підтримку нашій державі. Про це ми ще будемо сьогодні говорити. Я вдячний за розуміння наших потреб, пане прем'єр-міністр. Завтра розпочне роботу міжнародна конференція в Лугано в Швейцарії, яка присвячена відбудові України або відновлення нашої держави. І обсяг цих робіт на вже звільнених територіях, він дійсно колосальний, а належить звільнити ще понад 2000 населених пунктів на сході та на півдні України. І я запропонував Австралії взяти участь у повоєнній відбудові нашої держави і вдячність за готовність приєднатися до реалізації такого для нас дуже важливого, а для світу впевнений амбітного проєкту. Я хочу подякувати за ці переговори ще раз, за те, що ви сьогодні тут разом з нами і в серці наших громадян. Дуже дякую. Дуже дякую, пане президенте. Для мене велика честь стати першим прем'єр-міністром Австралії, хто прибув з офіційним візитом до України. Звичайно, я хотів би, щоб це відбувалося за інших обставин. Втім, цей візит безумовно продемонструє всьому світу солідарність, що існує між австралійським народом та народом України. Я також хотів би сказати, пане президенте, що ми дуже захоплюємося і поважаємо ваше лідерство. Та жорстока агресія з боку Росії, яка була не спровокована, яка відбувається з порушенням міжнародного права, статуту ООН, і сьогодні я мав можливість побачити на свої власні очі руйнування і порушення прав людини внаслідок отої жорстокої діяльності в Бучі, в Гостомелі та Ірпіні. Ми побачили на власні очі цивільні будинки та споруди, по яким
наносилися жорстокі удари із використанням ракет та інших систем озброєння. Цивільні об'єкти ставали мішенями для російських військових під час цієї незаконної та аморальної війни. Австралія готова продовжувати надавати підтримку уряду та народу України стільки, скільки це буде потрібно для України, для того, щоб отримати перевагу і перемогу і захистити свій суверенітет, оскільки ви бороните міжнародне верховенство права. Ви бороните міжнародний правопорядок, в якому всі ми існуємо. І це дуже важливо, щоб всі поважали цей міжнародний порядок. І саме тому я пишаюся, що Австралія є найбільшим країною, хто допомагає Україні серед країн, що не є членами НАТО. І сьогодні ми оголосимо додатково 100 мільйонів доларів у вигляді військово-технічної допомоги. Заразом ми вже надали 390 мільйонів доларів. Ми також додаємо додатково 14 БТР, а також 20 бушмайстерів. Це броньовані транспортні засоби. Таким чином, загальна кількість бушмайстерів склала 60. Ми також будемо надавати додаткове військове обладнання, безпілотники та іншу військову техніку відповідно до запиту України. Крім того, ми будемо надавати подальшу допомогу прикордонним військам України, будемо покращувати їх обладнання, покращувати рівень кібербезпеки та покращувати контроль над кордонами. Ми будемо також знімати мито на українські товари і долучимося вже до подібної діяльності з боку інших країн. Крім того, ми будемо долучатися до роботи Міжнародного суду на підтримку України у її діяльності проти Росії. Ми також будемо оголошувати додаткові фінансові санкції та заборону на подорожі, на подальші 16 російських міністрів та олігархів. Крім того, це зачіпає 62 особи та понад 300 інших суб'єктів. Ми заборонимо імпорт російського золота, аби скоротити можливість Росії фінансувати свою війну. Долучимося до країн, до Канади, Японії, Сполучених Штатів та Великобританії в цих санкціях. Війна в Україні впливає на весь світ. Вона впливає на міжнародне право і на наше життя. Вона впливає на економіку Австралії. Ми чудово відчуваємо наслідки діяльності Путіна з точки зору нафти, з точки зору інших аспектів. І в результаті війни Росії в Україні ми маємо ситуації із постачанням товарів. Крім того, це призводить до підвищення інфляції, до підвищення вартості, до проблем з харчуванням. Ми поговорили про те, як ми можемо забезпечити підтримку один одного, зокрема, щодо того, як забезпечити транспортування українського зерна. Адже блокування моря це впливає на права багатьох людей. І я також хотів би сказати, що ця дія, ця проблема потребує міжнародного вирішення, і Австралія, безумовно, долучиться до цього. Я дуже пишаюся тим, пане президенте, що я знаходжусь разом з вами. Я хотів би вшанувати мужність, стійкість, хоробрість та рішучість вас як лідера України, а також ваших військових та усього народу України, який мають рішучість протистояти
країні, яка порушує міжнародне право без жодного виправдання, без жодної на те провокації. Тож я хотів би зазначити, пане президенте, що це початок таких дуже потужних взаємовідносин, яку ви почали із вашим зверненням у березні цього року до парламенту Австралії. Ми будемо продовжувати працювати над низкою питань, які ми обговорювали сьогодні, а також будемо обговорювати під час обіду. Дякую дуже. Так, пане президенте, сьомий канал Австралія. Дуже добре бачити, скільки підтримки від Австралії йде до вас. Але 14-20, знаєте, це краплина в морі. Чи може Австралія зробити більше для вас? Чи можна ще щиріше налягати, щоб дати більше? Сьогодні нас знову починає працювати австралійське посольство, але цього ж не сталося, ми так дожидали. Що заважає? Ви знаєте, я вам скажу відверто, у нас війна проти Росії. Достатньої кількості проти Росії її не буде. І це залежить не від однієї держави. Достатня кількість – це коли у вас є вогнева перевага. Достатня кількість, щоб тиснути на Росію, щоб вона вийшла з нашої території. І тому однієї держави, допомоги цієї держави, і як би одна держава не хотіла допомогти, цього буде недостатньо. Я вдячний за той об'єм, який нам сьогодні надає Австралія. І ми сьогодні піднімали питання з паном прем'єр-міністром. Якщо буде можливість, ми знаємо, держави, у яких є більша можливість, ніж в Австралії. Але їх двері поки що для нас не відкриті наповну. І тому ми говорили про те, щоб задіяти і дипломатичні відносини, і дипломатичний досвід, і свої окремі стосунки з тими чи іншими лідерами держав, які б могли б нам серйозно допомогти своєю потужністю. І тоді ця допомога була ще більш відчутною. А поки що ми раді той допомозі, яка в нас є. Тому що бої щоденні, і втрачаємо ми і людей, на жаль, це головне, але і техніку. Ми все це втрачаємо щоденно. Тому ми вдячні за той об'єм, ще раз повторюсь, який нам сьогодні Австралія додатково запропонувала. Дякую, пане президенте. Я хочу сказати, що я сьогодні тут з послом австралійським в Україні. І це остаточне обстеження ми робимо на безпеку, на предмет безпеки. І щойно це тільки на це стане можливо, ми зробимо посольство і офіційно його відкриємо. Доброго дня, мене звати Дар'я Кінша, кореспондентка Суспільного мовника. Питання до Володимира Зеленського. Пане президенте, від вчора російські ЗМІ повідомляють про те, що Лисичанськ перейшов під контроль Російської Федерації. Також відомо, що сьогодні міністр оборони Росії Шойгу відзвітував Путіну про те, що, як він сказав, вони звільнили самопроголошену ЛНР. І водночас українські офіційні ресурси повідомляють, що російські війська закріплюються в районі Лисичанська. Чи дійсно Лисичанськ знаходиться під російським контролем? І який ризик взагалі, що Луганська область може перейти під їхній контроль, чи вже перейшла? Дякую. Дякую вам за запитання. Такі ризики є, що Луганська область буде вся окупована, такі ризики є, вони зрозумілі нам. Але ви також повинні розуміти, що щоденно може змінюватися ситуація. У нас так було в багатьох містечках, на жаль, місцях, які вже повністю зруйновані, були такі місця, ви знаєте, які передавались, вибачте за таке порівняння і використання такого слова, але які передавались з однієї сторони і іншої, щоденно. І тому сказати сьогодні остаточно, що вона є, що Лисичанськ є під контролем, ми не можемо. Йдуть бої на околицях Лисичанськ. І наша задача мати вогневу перевагу. Ми на сьогодні робимо, я вважаю, наші Збройні Сили роблять все, що можуть,
пришвидшити постачання зброї дасть цю можливість мати вогневу перевагу, тоді будемо тиснути на Росію на цьому напрямку сильніше. Але там дійсно найскладніша ситуація, найнебезпечніша, і там переваги у нас немає, і це є правда. Це слабке наше місце, але в інших напрямках є наші кроки вперед. Поки що все, чим можу, що можу додати. Пане президенте Зеленський, Бін Пекін, австралійська газета на зустрічі великої сімки в Джакарті, великої двадцятки в Джакарті з'явиться Володимир Путін. Австралія підтримує Індонезію. Чи ви звернетеся до Австралії, щоб якось зробити так, щоб у Джакарті не з'явився Путін на зустрічі великої двадцятки? Пане прем'єр Албанезі, якщо ви побачите Путіна на Великій двадцятці, що ви йому скажете від Австралії і МОН? Ну, нещодавно у нас був з візитом президент Індонезії, ми проговорювали це питання, він особисто мені вручив запрошення на засідання G20 і ми вдячні за це запрошення, але наша участь там залежить від, я думаю, від Російської Федерації. Чи буде вона там присутня? В принципі, я про це сказав президенту. Ми вдячні за запрошення, але у нас, по-перше, безпекова ситуація, і я не впевнений, що війна 100% закінчиться повною деокупацією наших територій до цього засідання, тому я поки що не уявляю свій приїзд туди. А по-друге, в принципі, наша держава буде там брати участь. А залежить від того, хто там ще буде брати участь. Я думаю, що ми вже чули сигнали відповідних держав, чи будуть вони приймати там участь, якщо буде приймати участь Російська Федерація. Я не впевнений, що там буде велика кількість держав, якщо вони там будуть, якщо Росія буде представлена. Тим більше, що я думаю, що багато речей залежить від того, що буде відбуватись на нашій землі. Якщо, не дай Боже, з'явиться ще декілька буч, я думаю, що Росію чекає повна ізоляція. Це трошечки викривлена тут австралійська позиція у вашому питанні. На Великій двадцятці в Індонезії ми не можемо собі уявити обстанку, коли ми можемо бойкотувати те, що відбувається зразу на північ від Індонезії. І я про це висловився виразно, але з усім тим ми віримо в те, що треба ізолювати Росію скільки можна. Я приїхав саме на те, щоб це показати світові. Якщо пан Путін захоче приїхати на цю зустріч, а я не впевнений, що він це зробить, тоді він дістане той прийом, що на його заслуговує. Не дружній, не він не поважає правовладдя в світі, і він не поводиться відповідно до цінностей цього світу. 2022 року я знаю із своїх розмов із лідерами у Мадриді на саміті тамтешньому, і я з ними просто погоджуюся. Надія Юрченко, Укрінформ. Запитання до пана президента Зеленського. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко сказав сьогодні, що в рамках союзної держави Росія і Білорусь вже давно створили фактично єдину армію, що вони завжди будуть разом з братньою Росією, а рішення про участь у спецоперації, як вони називають вторгнення російське, він ухвалив уже давно. Як ви розцінюєте цю заяву? Чи це вона адресована Путіну і Лукашенко? Сигналізує, що він слухняний партнер. От, чи це можливо нам сигнал, що вторгнення таки буде?
І до пана прем'єр-міністра Австралії, якщо можна, міністри юстиції Альянсу, розвідувального Альянсу «П'ять очей» пообіцяли Україні підтримку у переслідуванні російських військових злочинців. Ну, зрозуміло, що розвідувальна тематика доволі чутлива, але, можливо, ще якусь допомогу може надати Україні цей Альянс. Дякую. Дуже дякую вам за запитання. Я думаю, не секрет ні для кого, що з території Білорусі були випущені ракети по нашій державі. Наскільки мені відомо, пан Лукашенко виразно або прямо в тому чи іншому форматі давав сигнали всім суспільствам, включаючи і білоруське, що дуже важливо, бо воно підтримує саме Україну і нашу позицію. Тож він давав сигнали, що без його волі були випущені ті чи інші ракети. Та інформація, про яку ви сказали, мені здається, що в цілому це перш за все небезпечно для дружнього білоруського народу, до наших сусідів білорусів. Те, що він робить. Він повинен, мені здається, не втягувати Білорусь в війну Росії, загарбницьку війну Росії проти України. І порушення всіх міжнародних договорів, міжнародного права в цілому. Мені здається, небезпечним звучить той сигнал, який був. Ну, я думаю, що ми побачимо з вами результат цих сигналів. Дякую. А в Бучі я сьогодні перебував і бачив на власні очі воєнні злочини, і має настати відповідальність за ці дії. Австралія підтримує те, щоб Росія відповіла у повні за це. Я хотів би підхопити те, що сказали мої австралійські колеги. Ми чули дуже багато про те, що Україна потребує зброї. Коли ж йдеться про переслідування тих, хто вчинив воєнні злочини в цій країні? Яка ще підтримка потрібна від міжнародної громади на те, щоб ті, хто вчинив ці злочини, був притягнений до відповідальності? І ще питання. Ми бачимо на Донбасі загрозу введення смертної кари з боку Росії. Чи ви певні, що ті люди, що під загрозою цієї смертної кари перебувають, що вони не зазнають смерті? По-перше, ми раді пропозиції австралійської сторони доєднатися до наших інституцій, працювати разом з прокурорами, також у нас є міжнародна слідча комісія, щоб отримати відповідний результат. Результат один – всі, хто мав чи був причетний до цих злочинів, воєнних злочинів, повинен відповідати перед трибуналом, відповідати перед міжнародним судом. І це обов'язково буде. Окремо я вважаю, що важлива і санкційна політика, яка повинна бути ще потужнішою, тому що повинні обмежити максимум всі пересування поза державою Російська Федерація тих чи інших осіб, які є в оточенні російського президента, як воєнному, так і в політичному оточенні. Також накладання санкцій на їх активи в тих чи інших державах, накладання санкцій на їх бізнеси дуже важливо. Але 100% накладання і потім вже знаходити рішення через законодавчі ініціативи, якщо немає відповідних законів в тій чи іншій державі, де заарештовані активи всіх цих людей, які всі вони причетні до цих злочинів, тож знайти законодавчі рішення, щоб відшкодування йшлось фінансове в бік України, щоб наші сім'ї, які постраждали, втратили людей, близьких, годувальних, тощо, щоб держава, яка постраждала, наша, від цих ракетних ударів і бомб, щоб ми, все це зруйновано, буде відшкодовано від тих чи інших бізнесів, осіб, політиків, а їх дуже багато в Російській Федерації, воєнних, їх близьких, рідних, щоб все це ми отримали, і люди, звичайно, отримали. А так само, як їм не повинно бути комфортно. Кому їм? Всім дітям, онукам, їх близьким, родичам, які мають нерухомість, або на кого вони переписали свої бізнеси за часи цієї війни. Тому всіх цих людей треба знаходити. Ми це робимо,
Ми те, що маємо, ми передаємо нашим партнерам, і в цьому потребуємо допомоги. Я сьогодні, наприклад, передав розробку наших аналітиків «Вплив санкцій», які розроблялись на платформі MacFoyer.Mac. Там розроблені серйозні документи, є там і прізвище, є там і бізнеси, тощо, всі відповідні документи ми передали сьогодні прем'єр-міністру, і я передаю всім державам і лідерам, кого зустрічаємо, хто нам допомагає і хто дійсно йде цим шляхом введення санкцій про всіх цих осіб. Ми всім передаємо відповідні документи, і ці документи мають постійне, що важливо, вони не в константі, да? Вони постійно мають апгрейд, постійне наповнення, і ми цим займаємось на постійній основі. Щодо зброї, ви запитали. Британські, полонені британці. Ще раз? Полонені британці. А, полонені. Да, полонені британці, ми... Цю інформацію ми займаємося зі свого боку, як можемо. Ми до цього отримували цю інформацію, передали нашому ГУР, Головне управління розвідки України. Вони займаються цим питанням зараз. У них вже є, я вважаю, позитивні напрацювання щодо повернення біля 150 людей. 144 повернули і ще декілька окремо. І тому ми вважаємо, що краще за них ніхто це не зробить. На політичному рівні ми підтримуємо максимально, щоб отримати відповідний результат і повернути цих людей в Україну і потім їх повернути до їх сімей.